Миколаєві відбувся концерт ансамблю «Бахтале» з нагоди святкування Міжнародного дня ромів. Чому для циганської спільноти це свято є найважливішим? Далі у випуску. Роми з усієї області зібралися сьогодні в Палаці культури «Корабельний», щоб поділитися з миколаївцями часточкою своєї самобутньої культури. Сьогодні хотілося б, щоб всі побачили циган з іншої сторони медалі, щоб розвернулися к ним, як я в своє время, в общем-то, розвернулися другим оком, увидели эту національність, по-другому воспринимали їх. П'ять років тому відбулася доленосна подія в житті ромів. У передмісті Лондона зібралися лідери циганських громад із 26 країн і провели перший конгрес ромів. Головна мета – заснувати організацію, яка б захищала права циган у всьому світі. На згадку про цю подію щороку в квітні святкують Міжнародний день ромів. За традицією, низку заходів проводять і в нашій області, де мешкає понад 2,5 тисячі ромів. У нас нет много праздников, именно национальных, День цыган. Он уже много лет празднуется, и он всемирный. И он важен не только для цыган, он важен для тех людей, которые тоже участвуют в нашей жизни, и поют, и танцуют, и радуются за нас. Есть много украинских праздников. Вот, и вот есть такой вот один единственный праздник, День цыган, что и в Украине его как-то уважают. Очень большая возможность собраться вместе, посмотреть, повеселиться, вместе пообщаться. Поэтому это очень хорошо, и мы хотели бы, чтобы почаще такие праздники были, побольше. Но рома у нас разные. У нас рома православные. Вот это вот сейчас были мусульманские цыгане. Есть у нас католические цыгане. Поэтому наша задача – объединить всех рома, вот, чтобы они были все в дружбе, в радости и в благополучии. И вот на таких мероприятиях они общаются. Яскравим проявом взаєморозуміння між представниками різних національностей та віросповідань була звістка про заручини цигана Артура Білоусенка і азербайджанки Парі Алієвої. З цією подією закоханих привітали очільники циганського та азербайджанського товариств, а також всі учасники свята. В тому місці, дайте вас поздравити. Святкування Міжнародного дня ромів у Миколаєві було по-особливому яскравим і колоритним. І велика заслуга в цьому – засновника і керівника ансамблю «Бахтале», заслуженого працівника культури України Володимира Юрковського. Він зазначає, що є циганом не за національністю, а за покликом душі. Втім, саме йому вдалося об'єднати миколаївських ромів у єдину велику сім'ю, а ще зберігати традиції та історію цього народу. Поставлен пам'ятник в Кривозерському районі в селі Красненька. Чествувалось юбілей столетия со дня рождения Прокофьева Тимофея Ильича, единственного цыгана, героя Советского Союза, который освобождал в группе альшанцев наш город. Тетяна Бакоцька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.